І якраз сьогодні на Десятинній вже третій день поспіль українські бренди та дизайнери продають пальта та куртки. В останній день підібрати собі вбрання поїхала наша журналістка Олександра Мельниченко. Привіт тобі, Сашо. Ти ще без пальто, але зрештою хочеться поцікавитися, щось собі вже цікавеньке підібрала і чи залишилася в тебе заробітна плата після цього? Вітаю, студія. Насправді, дійсно, тут є з чого обрати, і в мене розбігалися очі, але я зауважу, знижки тут на деяких брендах є, тому ще можна встигнути щось собі придбати цікаве. І так, дійсно, ми зараз знаходимося на дні українського пальта. Тут представлено 190 різних брендів, 50 яких – це бренди саме верхнього одягу. І це десь приблизно 1000 різних моделей пальт. Пропоную послухати кураторку про проєкту. Вона розказала саме про ідею цього заходу. Прошу пряму мову. Всі виробники виробляють свою продукцію в Україні. Тобто все, що представлено маркою, воно вироблено в Україні. Це різні категорії, і основна категорія – це верхній одяг і пальто. Так, зазначу, що тут представлено 5 поверхів різних категорій. Це і чоловічий одяг, жіночий, там є взуття, сумки, різні аксесуари, як капелюшки або просто прикраси. І ми запитали у людей, які тут вже змогли щось собі підібрати, що саме їх тут привабило. Також пропоную послухати, що ж вони розказали. Взагалі, ми дуже любимо українські бренди, підтримуємо завжди українського виробника і... Люди чомусь взагалі стороняться цього, але ми дуже такі патріоти і багато хто не цінить того, що виготовляється саме в нас. Це індивідуальне, це дуже колоритне і є такі речі, що нема ні в кого і не буде. Я взагалі інтересуюсь українським производителем, українськими брендами. Всегда хожу на выставки. Я люблю поддерживать нашего производителя, тем более это все изделия индивидуального производства. Але ж основною ідеєю ярмарку цього це є українські пальта. Ми поспілкувалися з виробницею одного з таких брендів верхнього одягу. Вона розказала, що саме зараз є на попиті, що люди хочуть бачити на собі і що більше всього продається. Пропоную послухати. Тренди зараз такі були, що яскраві пальта обирали саме, хотіли, мабуть, отримати задоволення від кольору, тому що дійсно, коли такий затяжний локдаун, це депресивно дуже, і тому люди обирали яскраві кольори. Крій був прямий, кежуал перемагає, як завжди, от, і, ну, звичайно, класика. Так, і як казали і організатори цього ярмарку, так і власники брендів, людей було за ці 3 дні дуже багато. Сьогодні це останній день і працюватиме цей маркет до 20:00, тож поспішайте, може і вам щось тут припаде до душі і зможете обрати щось собі на зиму.